чую Віталій Володимирович, перший заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби України у Волинській області. Користується автівкою батька Mercedes-Benz 2008 року випуску. На банківських рахунках у Віталія Чуя 40 895 доларів і 100 тисяч гривень. На банківських рахунках дружини Світлани 27 тисяч доларів, 10 тисяч євро та 150 у національній валюті. На банківському рахунку сина Олександра 100 тисяч гривень. Заробітна плата за основним місцем роботи Віталія Чуя становить менше 9 тисяч гривень. Те, що є власницею просто величезного будинку площею майже 500 метрів квадратних, вартістю майже у півмільйона гривень у Рівному. Загалом у користуванні сім'ї Клименків Чуїв 4 земельні ділянки загальною площею 35 430 метрів квадратних.